Напередодні під час ворожого обстрілу водяного під реактивні снаряди потрапили у селі мирних жителів. А вже сьогодні бойовики вдарили по приватному сектору Зайцевого. За даними розвідки, противник провів ротацію по всій лінії зіткнення на Донецькому напрямку і ніби на стрільбах відзначив цю подію артобстрілами. Понівечені будинки на власні очі бачила Ірина Баглай. За окупованого Зайцевого по підконтрольній частині цього ж селища бойовики випустили кілька десятків снарядів. Один за одним просто рухнули приватні будинки. Віктору Захаровичу, можна сказати, пощастило. Його хату на околиці міни перелетіли. Це 120 витягнув там у клоні, у стіні. Він вже другий рік під обстрілами, тож ніби жартуючи проводить екскурсію по своєму вже військово-польовому помешканні. Так, вечір. Одіває дубльонку, суконні ботинки і вже два роки так я сплю. На схилі віку Віктору Захаровичу довелось пригадати навички, отримані на військовій строковій службі. Каже, спить, прослуховуючись до кожного пострілу. Якщо падає важке і близько, миттю мчить до підвалу. Мілості просимо. Тут я лежу. А от, пожалуйста, нари мої. Часто тут приходиться спати? Ну, як обстріл, так я сюди тікаю. 150-мм снаряд може пробити. 120 не проб'єте. 152-мм снаряд пушки 32 кілограми весить. Це приміняється во время війни для уничтоження многоешелонированих оборон. Прямо в поселок. Стріляли прямо в поселок по жилим домам. Все. Еще с месяц назад 122-е, Д-30-е тоже уложили. Прямо в середину поселка. Вообще. Слышно, как шуршит. Снаряд шуршит. Сергіїві добре видно, звідки гатять такими снарядами важковаговиками бойовики. Оборонці щоночі найманці атакують зі стрілкової зброї, але назовні виходити бойовики не ризикують, лише позначили себе прапором неіснуючої ДНР. Окупована частина Зайцевого у військових як на долоні, та дістати своїм озброєнням і ліквідувати ворожі міномети не можуть. Тем, чем можно, достать не можем. А вот минометы, все, ну, конечно, работают оттуда. Все. Здесь просто, если посмотреть, там все в домах. Где там вот между среди, оттуда где-то, конечно, шану и стреляют. Активізуються бойовики щоразу, як відбувається ротація, а це раз на місяць. Зайцевську школу переобладнали під свій штаб. От вишка, соответственно, оттуда дорога з Горловки йде сюди. Кожне утро, где-то орієнтировочно, 5:30. Колонны заезжают туда, по всей видимости, у них здесь происходит какая-то или замена нарядов, возможно, продовольство подвозят. И вот так вот прямо колонны видно. Иногда бывает даже порядка 40-50 машин. Військові припускають, підвозять і боєприпаси, адже потім і місцеві, і армійці бачать. Це допомога, від якої в городах у селян вирви, а стіни стають як решето. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер».